З 4 по 6 березня 2013 року піротехніка аварійно-рятувального загону спеціального призначення провели триденні навчальні збори, основною метою яких було визначення ступеня готовності групи піротехнічних робіт до виконання завдань за призначенням, вдосконалення навиків поводження з вибухонебезпечними предметами і засобами підриву та відпрацювання спільних дій в ході вилучення і знешкодження вибухонебезпечних предметів, адже будь-яка помилка під час розмінування може вартувати не одного людського життя. Такі заняття щорічно проводяться навесні, в період, на який припадає пік виявлення вибухонебезпечних предметів часів минулих воєн. Протягом двох перших днів учасники навчального збору поглиблювали у навчальному класі теоретичні знання щодо заходів безпеки при проведенні підривних робіт. А вже третього дня, під час занять на полігоні, вони закріпили вивчення на практиці. Піротехніки відпрацювали вогневий та електричний способи підриву, розвідку місцевості на наявність вибухонебезпечних предметів, маркування небезпечних ділянок, організацію суцільного розмінування та надання першої медичної допомоги при отриманні травм під час проведення підривних робіт. Призабути прийоми поводження з вибухонебезпечними предметами піротехнікам навряд чи вдасться, адже щорічно на Тернопільщині реєструються сотні випадків виявлення застарілих боєприпасів. Так, лише за минулий рік бійці піротехнічної групи області знешкодили 1198 одиниць вибухонебезпечних предметів часів минулих воєн. Шостого березня 2013 року підрозділи Тернопільського гарнізону Державної служби з надзвичайних ситуацій в області провели пожежно-тактичне навчання з гасіння умовної пожежі на території складських приміщень гуртової бази одного з підприємств в обласному центрі. Згідно з тактичним задумом, внаслідок необережності обслуговуючого персоналу, в складському приміщенні виникла пожежа. Вогонь швидко розповсюдився в межах приміщення будівлі на площі близько 120 метрів квадратних. Виникла загроза поширення полум'я на сусідні приміщення. Про подію черговий персонал негайно повідомив керівництво об'єкту та сповістив пожежно-рятувальну службу, зателефонувавши на екстрений номер 101. До місця пожежі були одразу направлені пожежно-рятувальні підрозділи. Бійці Державної служби з надзвичайних ситуацій здійснили бойове розгортання з прокладанням магістральних ліній для локалізації та подальшої ліквідації умовної пожежі. У тренуваннях взяли участь 4 рятувальних відділення, 3 одиниці спецтехніки та 29 чоловік особового складу. Під час навчань працівники пожежно-рятувальної служби тренували навики з ліквідації пожеж у закладах торгівлі, вдосконалювали вміння щодо формування, розгортання сил та засобів, відпрацьовували взаємодію рятувальних підрозділів з іншими оперативними службами міста. Працівники підприємства, відповідальні за пожежну безпеку та члени добровільної пожежної дружини, навчались своєчасно проводити повіщення про пожежу, евакуацію відвідувачів та робочого персоналу, відключення електроенергії. Вчились прийомам запобігання поширення вогню та локалізації полум'я з використанням первинних засобів пожежогасіння.